Приїхавши на зазначене місце, де за інформацією спеціалістів управління Держпраці ведуть трудову діяльність працівники без офіційного оформлення, відразу зіштовхуємося з певними труднощами. Закриті всі входи. Проте невдовзі інспекторам все ж таки вдається потрапити на територію, як виявилося згодом, міні-лісопилки. Там кілька осіб відразу кидають роботу і залишають робочі місця. На камеру говорити не бажають. Покидає територію, тільки що працював на станку столярному. Людина не хоче надати відповідні пояснення. Буквально за 20 хвилин на об'єкт приїхав підприємець, що веде тут трудову діяльність. Чоловік каже, що ніяких найманих працівників немає, а ті люди, що перебували на лісопилці, робили для своїх потреб, і він просто надав їм місце. Ви зараз тут понаписуєте також, що світ? Ви тільки напишемо то, що люди... Що ви виділи? Що ви виділи? Троє працівників у вас працювали тут. Де працювали? Де її покорол? Навіть докаже, що тут є. Я пустив людей поробити лейки. Я вам тисячу свідків до розпереду. Ви починаєте мене гадати. Ми нічого не грузимо, повірте, Василь Іванович. Ми абсолютно нічого, ми просто фіксуємо. У нас проводиться інспекційні відео. Хорошо, якої інфекції? Де люди? Де люди? От там на камеру, вони приїдуть люди, най оповідять. Що вони мене не роблять? Ми не проти, але кажу вам, отримайте направлення про те, що у вас проводиться інспекційне відвідування. Отримайте документи. Добре, най там буде. Ну все, прошу, тут вас. Розписатися можете? Не можу. Коли нарешті чоловіки, яких кликав підприємець, підійшли, у грубій формі попросили вимкнути камеру. Я знімаю. Будь ласка, тільки без рук. А потім вже й підприємцеві наша діяльність була не до душі. Фото, відео, ви знаходитеся на території проведення бізнесу, а не на якого бізнесу? Ви не на своїй приватній сфері. Який бізнес, блін? Ну, а це... камеру, бо зараз розуміє. Не доходить нормально. Агресію чоловіка зрозуміти можна. Йому загрожує чималий штраф. Даному підприємцю загрожує фінансова санкція в розмірі за кожного неоформленого працівника 111 690 гривень, тобто 30 мінімальних заробітних плат. Фінансова санкція накладається керівництвом управління Держпраці. Можливо, буде складений протокол про адміністративне правопорушення. І якщо таке буде, його розглядатиме Мукачівський міськрайонний суд.